Привіт усім! Привіт усім, колеги, хто дивиться нас зараз в ефірі. Давайте почекаємо кілька хвилин, почекаємо, поки зберемося, поки приєднаються всі наші гості ефіру. Ну, а поки ми збираємось, я традиційно вас прошу у чаті написати статус ваш та місто чи містечко, звідки ви сьогодні доєднались до ефіру. І якщо ви новачок, якщо ви нещодавно зареєструвались в Джерелі, також, будь ласка, напишіть, що ви новачок. Так, ну що, будемо починати? Ми непомітно для себе вже закінчили 11-й період і перейшли в останній місяць літа – серпень місяць. Серпень – це той місяць, коли ми з вами святкуємо День нашої незалежності. 24 серпня – День незалежності України. Сьогодні ми відстоїмо з вами свою незалежність і свободу, і ми точно переможемо. Країна починається з кожного з нас. І як ми говоримо в нашій місії, в місії компанії «Джерелія», ми, українці, створили компанію «Джерелія», щоб покращити добробут українців та зробити їх заможними та щасливими. І ми з вами продовжуємо робити це щодня. Ми не чекаємо кращих часів, ми створюємо цей час уже зараз. Ми всі разом наближаємо нашу перемогу. Отож, сьогодні ми разом порадіємо нашим перемогам та привітаємо тих, хто показав найкращі результати за підсумками 11-го періоду. Розглянемо новий рейтинг, і я обіцяю вам, це буде дуже така цікава новинка в нас. Ми згадаємо діючі програми, подивимось на результати нових програм, які були запущені в 11-му періоді. Поговоримо про економічний фронт, дізнаємось про новинки та акції нашого 12-го періоду, а також Анна Левченко розкаже вам, які ефіри і які зміни чекають нас у цьому періоді. Тож обов'язково дочекайтесь. А почнемо ми з результатів. Побачимо, хто в нас гарно попрацював і доклав надзусиль у цьому періоді. І перші надзусилля – це наші нові статуси. Це партнери, які вперше вийшли для себе на новий для себе статус, вперше підкорили нову сходинку. І за підсумками 11-го періоду ми маємо 53 нові статуси. І це суперпоказник, оскільки рости влітку – це дійсно висока планка. Але ж ви знаєте, що для наших джерелійців немає нічого неможливого. Поїхали! Почнемо з нових молодших менеджерів. І їх в нас 31. Тож, ми щиро вітаємо Лілію Ковальчук, Тетяну Кучеренко, Олесю Лебедин, Діану Поторі, Оксану Біленьку, Ольгу Козетову, Мар'яну Волощук, Олександра Скорохода, Нелю Лапшай, Світлану Харчук, Ірину Маляр, Ларису Волошину, Агнію Голубець, Олену Рудас, Тетяну Василечко, Діану Ковальську, Ольгу Пожидаєву, Дар'ю Мельничук, Ірину Розсоху, Ольгу Ковальську, Олену Нетичук, Вікторію Олійник, Оксану Сегенас, Ірину Яушкіну, Матвія Шевчук, Людмилу Пелих, Вадим Яушкін, Олена Іщенко, Роман Нетичук, Ганна Петрова та Тамара Кузьменко. Вітаємо вас із заходом в наш маркетинг. Всі можливості для вас тепер лише розширюються, і ви маєте ще більше джерел для заробітку. І не втримуйтесь на цій сходинці. Я вам бажаю впевнено крокувати далі, виходити на нові і нові щаблі для себе.
Наступна сходинка – це наші нові менеджери. І в нас аж 11 лідерів, які вперше вийшли на новий для себе рівень, на рівень менеджера. Давайте їх привітаємо. Роман Нетичук, Олена Нетичук, Олена Скороход, Галина Сербіна, Олена Луценко, Наталія Магада, Марія Матвієнко, Тетяна Корнишева, Оксана Ринда, Ольга Зарецька, Наталія Твардовська. Вітаємо менеджерів та вітаємо наставників, гранд-менеджерів. Я вам хочу побажати, щоб вже у 12-му періоді ви зайшли до програми «Підкори статус», привели новачків, а значить збільшили свою команду і, звісно, підвищили свій рівень продажів, свій товарооборот до рівня старшого менеджера. Премія за втримання статусу чекає на вас. Ми підійшли до нових старших менеджерів. Хто ж подолав цю сходинку? Хто ж із менеджерів здолав цей оборот і став новим старшим менеджером? Дівчата, Христина Ревіляк, Юлія Коростельова, Наталія Харчук, Тетяна Кравцова, Тетяна Левчук, Владислава Заєць. Дівчата, це класний результат. Я хочу, щоб хочу сказати, що наступна сходинка і премія за неї також вас очікує. Набираємо обертів і злітаємо вже у цьому 12-му періоді. А чи є в нас керуючі менеджери? Чи є в нас ті, хто вже за крок до статусу гранд-менеджер? Є, і в нас аж 4 нові керуючі менеджери. Зустрічайте Дар'я Фещенко, Ганна Колісник, Валентина Катрушенко, Світлана Гріздак. Дівчата, Світлана, Валентина, Ганна, Дар'я, прийміть сьогодні наші вітання, і я хочу подякувати вам за такі результати. Ви своїм прикладом доводите, що немає не сезону у мережевому. Якщо є бажання, якщо є справжня націленість на результат, то ти впевнено крокуєш до нього. Так, нові гранд-менеджери влітку. Як гадаєте, можливо? Напишіть у чаті, будь ласка, чи це можливо? Напишіть зараз. Так, я чекаю. Є в нас нові гранд-менеджери. Це Дар'я Фещенко, яку ми щойно вітали зі статусом керуючого менеджера. Вона перестрибнула цей результат і за 3 тижні... зі старшого менеджера одразу стала гранд-менеджером. Даша, твій ріст неймовірний. Ти приєдналась до нас в кінці березня, одразу стрімко увірвалась у маркетинг, і ось ми тебе вже вітаємо з гранд-менеджером. Даша, ми всією командою дуже радіємо твоїм результатам, дуже тішимось, і знаєш, мені щось підказує, що ти лише тільки набираєш оберти, і що вже незабаром ти здобудеш звання директора. Адже в тебе така сильна команда, яка росте разом з тобою, ми бачили, що твої дівчата також виросли, мають нові статуси, ви берете участь у програмах, і це дійсно варто того, щоб акцентувати увагу і ставити в приклад. А ми також дякуємо і вітаємо твого наставника Надію Вовк. І я не можу не нагадати вам, друзі, що рівно тиждень назад Надія Вовк була спікером на ефірі «Секрети бізнесу», де розповідала, як вона включає новачків, як мотивує і як включає в роботу. Як бачите, у Наді ефективна система, адже стільки партнерів сьогодні в неї ростуть в команді. Тож, хто ще не дивився ефір, ми зараз в чаті залишимо посилання. Будь ласка, заходьте, дивіться, переймайте успішний досвід наших експертів. А далі в нас номінація, яка є чи не найважливішою в нашому бізнесі – це приріст продажів. Ми подивились, як приросли наші гранд-менеджери 11-го періоду по відношенню до своїх показників у 10-му періоді.
Але щоб нам було на що орієнтуватись, давайте зафіксуємо, що середній приріст серед гранд-менеджерів склав 7%. І вже на третьому місці, ви подивіться, 34%. У 5 разів більший результат, ніж середній показник. Приріст у гривнях склав 18 892 гривні. І хто цей лідер, який настільки збільшив свій оборот? Це наша запальничка Надя Вовк. Надя точно знає, чого вона хоче, і завзято працює над цим. Вітаємо тебе, Надя. На другому місці у нас приріст 54%, більше, ніж наполовину. І в гривнях це 17 780 гривень. Дякова, Юлія! Юля, вітаю! Приріст більше, ніж двоє, це дуже круто. Так тримати. Так, а ми підійшли до першого місця почесного, і тут ми бачимо плюс 67%. Друзі, нагадую, це приріст за 21 день, за один період. Ну що, є у вас версії? Напишіть швиденько в чаті, хто б це міг бути. Напишіть, будь ласка. Як ви гадаєте, хто міг прирости на 67% за один період? Так, хто уважно слухав наші попередні здобутки, той вже здогадався, що перше місце з приростом у 67% до попереднього періоду і майже 19 тисяч гривень посідає структура Дар'ї Фещенко. Ну, бачите, всі зорі зійшлись і всі перемоги посилюють одна одну. Даша, велике дякую тобі та твоїй команді за вашу працю. Прирості продажів наших гранд-менеджерів, звісно, є великий вклад і значна участь наставників, правда ж? А це наші директори. Отож, ми прийняли рішення започаткувати нову традицію. Складати рейтинг топ-10 директорів за підсумками кожного періоду. Будь ласка, поставте зараз в чаті десяточки ті, хто чекав на такий рейтинг, ті, кого він буде стимулювати, та ті, хто, якщо не побачить сьогодні себе в списку, то неодмінно докладе зусиль, щоб бути там в наступному періоді. Поставте, будь ласка, десяточки. Так, дякую. Ну і сьогодні в нас прем'єра. Як же складатиметься наш рейтинг? Учасниками будуть всі директори за підсумками закритого періоду. Для складання рейтингу ми врахуємо сукупно такі показники. Це груповий оборот самого директора, кількість гранд-менеджерів у першому рівні та суму групових оборотів гранд-менеджерів першого рівня. По кожному з цих показників складається окремий рейтинг і проставляються місця. Потім ці місця сумуються і таким чином вибудовується вже підсумковий рейтинг. Так, ну що? Всі готові? Ну, тоді зустрічайте топ-10. Надія Вовк, Марина Гонтаренко, Оксана Блищик, Наталія Бень, Олена Гупало, Олена Кравчук, Наталія Хруль, Христина Галяс, Ірина Лабутіна, Олена Філатова. Очолює наш рейтинг Олена Філатова. Фух, гаряче. Ну, ви бачите, яка тут міць зібралась. Це топ-10 директорів за підсумками 11-го періоду. Щиро вітаємо кожну з вас і дякуємо за кращі показники в розвитку ваших структур. А далі ми продовжуємо і ми будемо говорити з вами про програми.
Ми розглянемо, повторимо умови всіх програм, які діяли до 11-го періоду. Я нагадаю вам умови кожної програми. А потім ми подивимось на результати програм, які розпочали свою роботу в 11-му періоді. Ну що ж, поїхали. І перша наша програма – це програма «Легкий перехід». Це програма для мережевиків. Це програма для тих лідерів, які сьогодні з тих чи інших причин опинилися на ринку праці без роботи. Вони втратили роботу, і ми дуже вам радимо таким людям допомагати, адже нам є що їм запропонувати. Ми пропонуємо для них комфортний вхід в нашу компанію, і перші 4 періоди співпраці ми виплачуємо їм заробіток попередньої компанії. Отже, складається індивідуальний план продажів, план розвитку на перші 4 періоди співпраці. Орієнтовно план на перший період складає від 30% від довоєнного продажу лідера. В такому разі він отримує зарплатню у 100% розмірі. З кожним періодом цей план продажів буде зростати, бо команда нашого лідера також буде зростати. Але буде і мінімальний план, нижче якого не можна буде впасти. Виконуючи його, лідер отримуватиме 80% від своєї зарплати. Але в будь-якому разі, при умові невиконання навіть мінімального плану, лідер отримує винагороду по маркетинг-плану. Тобто наш лідер, наш учасник ні в якому разі не залишиться без доходу. Так, і в нас є ще пропозиція бонусу. Бонус до 100 тисяч гривень. У разі, якщо сумарно за перші 4 періоди співпраці наш лідер виконує продажі від 1 200 000 гривень і більше, він отримує бонус 100 тисяч гривень. Якщо ж сума складає менше, то бонус, розмір бонусу сума визначається індивідуально і проговорюється на співбесіді. Це все фіксується у договорі, який буде підписано разом з учасником. Тож я вас прошу, друзі, дуже активно використовувати цю програму, тому що дійсно це ваш ресурс, це ваша можливість збільшити продажі своєї команди, збільшити кількість тих ключових партнерів, на які ви опираєтесь, і дійсно, які допомагають вам рости. А ми переходимо до наступної програми. Це програма «Найкраще для своїх». Це наша стартова програма для VIP-клієнтів. Це так звана програма лояльності для наших VIP-клієнтів. Клієнти в нас отримують багато, отримують 50 гривень при реєстрації, отримують автоматично на всі замовлення гарантований кешбек 10%, отримують на перше замовлення подарунок на суму від 599 гривень замовлення і отримує наш учасник піну для ванної. Також на всі наступні замовлення на суму від 1099 гривень VIP-клієнт отримує подарунок на вибір зі списку, із запропонованого списку, а товари там дійсно зібрані топові. Ну і при досягненні сумарної суми замовлень від 3000 гривень з усіх наступних замовлень VIP-клієнт отримує вже кешбек 15%. Діє програма до кінця року. Запрошуйте клієнтів, бо це дуже вигідно. У нас дуже вигідна пропозиція. І я вам нагадаю, на минулому ефірі ми з вами розглядали вигоду, яку отримує клієнт, зробивши замовлення на 599 гривень. Це 730 гривень за каталогом, і враховуючи знижки, подарунки, welcome-бонус, кешбек, вигода складає в такому замовленні 364 гривні. Це дуже круто.
Ми рухаємось далі. Наступна наша програма – це стартова програма для консультантів. Програма «Реальні гроші». Вони дійсно реальні. Чому? Тому що за 5 виконаних завдань ми пропонуємо новачку-консультанту 1000 гривень. За кожне завдання – по 200 гривень. Отже, нагадаю, які у нас завдання для нового консультанта. Перший крок – це зробити особисте замовлення на 25 бонусних балів накопичувально за період. Привести новачка з замовленням від 15 балів за період. Привести новачка-консультанта з замовленням від 20 балів за період. Вийти на статус молодшого менеджера або вище і повторити такий же статус або вищий. І ці кроки можна виконувати в будь-якому порядку. Цю програму можна виконати за 2 періоди, можна виконати максимум за 5 періодів. Швидкість виконання завдань і порядок виконання завдань обирає саме новачок-консультант. Так, наступна наша програма – це «Панський клуб». Ви всі добре її знаєте, тому що вже багато років у нас вона дуже ефективно працює. І всі наставники, всі директори, всі гранд-менеджери, які в своїх структурах мають панів, вони знають, що це надзвичайно вигідно. Тому що, маючи такого лідера в своїй структурі, ти завжди розраховуєш, можеш розраховувати на певний оборот, який зазвичай робить пан. Так, і я нагадаю, що потрібно робити замовлення від 110 балів кожного періоду і отримувати кешбек від 3 до 5%. 3, 4 або 5% – це додаткова знижка консультанта, яку отримує учасник панського клубу, зробивши оборот за період 110 балів накопичувально. Є. Наступна наша програма – це винагороди. Програма винагороди – це така весела наша програма. Чому? Тому що, виконуючи завдання від нашої бджілки Галинки, можна заробляти монетки. І ці монети можна обмінювати на подарунки. Подарунки у нас різні – від брендованих товарів до класних гаджетів. І обмінюючи монетки – також швидкість виконання завдань і порядок виконання завдань обирає лише учасник. І назбиравши монетки, можна отримати подарунки. Можна це робити одразу, накопичивши необхідно, або ж збирати на якийсь більший подарунок. Я хочу вашій увазі представити рейтинг по монетках, який у нас на сьогодні вже є. За підсумками 11-го періоду. Перше місце – Наталія Цибульська, 1087 монет. Рина Хлєбнікова, 267 монет. Андрій Лаврів, 149 монет. Олена Панченко, 131 монета. Надія Буричка, 128 монет. Анатолій Блищик, 104. Інна Лабутіна, 103. Вікторія Черменьова, 100 монет. Наталя Герасимчук, 95 монет. Бачите, як підвищився наш рівень, так, зароблених монет у нашому рейтингу. З кожним періодом він росте, тому що ви охоче берете участь і виконуєте завдання за завданням. Ну, а з рівня 120-130 монет уже починаються цікаві подарунки, можливість вибрати, так, і ви, звичайно, йдете до цих показників. Молодці! Так, ми продовжуємо. Наша наступна програма – це зірковий сертифікат. Це вже та програма, яка розпочала свою дію в 11-му періоді. І в нас уже є 775 учасників за підсумками 11-го періоду. Звертаю вашу увагу, що це кількість саме учасників, кількість кроків, кількість шансів, які матиме учасники, які будуть у списку на розіграш, буде більшою, тому що програма кратна. Хто робив на 35 бонусних балів замовлення,
накопичувальне за період, той матиме один шанс. Хто робив на 70 балів, той матиме два шанси. І так далі. Тобто, чим більше замовлень, чим більша сума накопичувально замовлень за період, тим більше шансів у розіграші. А давайте згадаємо детальніше умови. Чому? Тому що у 12-му періоді, у цьому поточному періоді, також діє ця програма. І зробивши замовлень на 35 бонусних балів цього періоду, ви також прийматимете участь у розіграші трьох сертифікатів «Розетка» за підсумками 12-го періоду. І знову-таки нагадую, програма кратна. Тому чим більші ваші особисті замовлення, кратно 35 балам, стільки шансів ви будете мати у розіграші. Так, наступна наша програма – це активний рекрутинг. Вона діяла, в неї можна було зайти у 11-му періоді, і наші учасники продовжують виконувати умови в 12-му ще і в 13-му періодах. Що треба було зробити? Треба зайти до програми, приєднатись. Яким чином? Привести або 4 нові VIP-клієнти з замовленнями від 25 балів, або 2 нових консультанти з замовленням від 25 балів у першу лінію. Самому наставнику треба мати 20 бонусних балів особистий обсяг. І усіх наших учасників, які в 11-му, 12-му та 13-му періодах виконують це завдання, чекає подарунок. Це сковорідка-гриль. І дивіться, скільки ми вже маємо учасників. 70 учасників за підсумками 11-го періоду зайшли на цю програму, зайшли на виконання сковорідки. Я бажаю кожному з вас неодмінно дійти до кінця. В 12-му, в поточному періоді обов'язково привести новачків, виконати умови. Слідкуйте, будь ласка, за їхніми замовленнями. І в 13-му періоді також повторити. І ми тоді матимемо 70 щасливих власниць і власників сковорідок гриль. Бажаю всім успіху. Так, а далі вашій увазі список учасників. Ви можете бачити їх на екрані. Вони представлені в алфавітному порядку. Так, по кілька, по півхвилинки, будь ласка, на кожен слайд, щоб кожен учасник зміг себе знайти в алфавітному порядку по прізвищу. Наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Так, є весь список учасників, ви побачили на екрані. Ми вітаємо всіх, і дівчата, і хлопці є в списках, ми вітаємо всіх. І бажаємо кожному дійти до кінця і отримати подарунок. Наступна наша програма – це програма «Під кори статус». Я нагадаю, що період діє з 11 по 15 період. Приєднатися можна з 11 по 14 період. Що ж потрібно зробити? Треба вийти вперше на статус старшого менеджера або на статус керуючого менеджера і повторити такий статус або більший статус у наступному періоді. І в кожному періоді, і в періоді виходу на статус, і в періоді підтвердження статусу необхідно привести також або 4 VIP-клієнтів, новачків з замовленням від 25 балів, або ж 2 консультантів з замовленням також від 25 балів. І самому мати, звісно, 20 балів особистого обсягу, тому що це, за нашим маркетинг-планом, саме такий обсяг є мінімальним для одержання статусу старший менеджер або керуючий менеджер.
І важливою умовою в цій програмі є відрив. Відрив від лідера в першій лінії з максимальним ГО. Для старшого менеджера цей відрив має становити не менше, ніж 300 бонусних балів. Для керуючого менеджера відрив 350 бонусних балів і більше. І наших нових старших та керуючих менеджерів чекає премія. Старші менеджери отримують 500 гривень, керуючі менеджери отримують 700 гривень на ОВ. І вже за підсумками 11-го періоду ми маємо учасника, який виконав умови першого періоду. Це старший менеджер Наталія Харчук. Наташа, вітаємо тебе! Ти дуже стрімко йдеш і по статусах, і по всіх програмах. Вітаємо тебе! Так, і керуючий менеджер – це Світлана Гріздак та Дар'я Фещенко. Ви пам'ятаєте, що Дар'я Фещенко зайшла на гранд-менеджера, але і керуючим менеджером вона не була, тому вона входить і в цю програму також. Наступна наша програма – це програма «Юний грант». Вона діє до кінця цього року, до 17-го періоду включно. Потрібно вийти вперше на грант-менеджера і повторити ще два періоди поспіль. І ми вітаємо Ріну Хлєбнікову, яка вже виконала умови цієї програми. Вона вже три періоди поспіль підтвердила статус грант-менеджера. А за підсумками 11-го періоду на статус грант-менеджера вийшла Дар'я Фещенко, і вона виконала свій перший період у цій програмі. Даша, бажаємо тобі обов'язково підтвердитись. Так, і що ж отримують наші, назад, будь ласка, і що ж отримують наші переможці? Переможці можуть отримати або ж на вибір, або ж валізу, або смарт-годинник, або 200 монет у програмі винагороди. Якщо є бажання рухатись далі, накопичувати монетки далі, можна збирати далі. Тож, дівчата, супер. Рино, ми вас вітаємо. Даша, будь ласка, продовжуй і підтверджуй в наступних двох періодах поспіль. Друзі, ми бачимо, яку величезну кількість програм дано для підтримки та просування. Ми віримо в те, що ви підбили підсумки у своїх командах і запланували командні зустрічі, зідзвони чи ефіри. І що ви вже проводите їх зі своїми лідерами. Пам'ятайте, що наш бізнес розпочинається з нас. Прийміть рішення для себе. Це мій бізнес. І тільки від мене залежить, який буде результат мого бізнесу, мого розвитку. Гордо заявіть, так, я мережевик, я займаюся цим професійно. Інвестуйте час у планування. Ми заявляємо в одній із переваг мережевого, що самі плануємо свій час. Тож, заплануйте свій час на роботу і відпрацюйте його на 100%. Постійно навчайтесь, ростіть та підтримуйте свою команду, своїх партнерів. На цьому я кажу вам па-па. Бажаю всім відмінного запланованого 12-го періоду. Вперед до нових статусів і перемог. І я передаю слово Анні Левченко. Доброго вечора. Рада вітати усіх вас на нашому ефірі. Дякую Ані Панєжді за такий класний та дуже запальний її блог. Я дуже завжди рада дивитися і спостерігати, хто розвивається, хто виходить на нові статуси, хто досягає якихось вершин. І завжди дуже-дуже радію за усіх, тому що ваш успіх – це і наш успіх. Ви досягаєте успіху, і кожен ваш партнер, кожен ваш клієнт також з вами разом досягає успіху. Ну, а в мене, як завжди, я розповідаю про економічний фронт. І спочатку ми з вами розпочнемо говорити про Збройні Сили України та допомогу їм. Перед вами зараз карта, яка була створена на форумі вільних народів Росії в липні цього року.
Як ви бачите, навіть вже самі росіяни не бачать своє майбутнє у складі Російської імперії, яка їх пригнічує, яка вважає, що деякі народи, можливо, краще, ніж інші, що, наприклад, буряти – це не зовсім люди, а ось, наприклад, москвичі – це надлюди, суперлюди. І тому вони так подумали і вирішили, що Росія може розпатися приблизно так на 30 держав. 30 держав, де в кожній народ є вільним, він розвивається так, як він хоче, він не забуває свою культуру, він розвиває свою мову, він розвиває свою економіку, він самостійно використовує свої ресурси так, як йому треба, він сам живе своїм життям, тобто він вільний. Ну, а наші Збройні Сили, як завжди, допомагають росіянам, щоб це майбутнє було якнайшвидше і наближують нашу перемогу з кожним днем. Ну, а джерелля також допомагає нашим воїнам. І, як ви знаєте, з кожної посилки 10 гривень йде на потреби Збройних сил України. Дякуємо всім, хто робить замовлення і оплачує їх. Дякуємо всім, хто додає до корзини спеціальний товар «Допомога ЗСУ». Дякуємо всім, хто підтримує українського виробника. Дякуємо всім, хто підтримує українську економіку. Кожні ваші 10 гривень – це неоцінена допомога нашим воїнам. Кожні 10 гривень можуть врятувати комусь життя. І це без перебільшення. Тому робіть замовлення, розповідайте своїм партнерам та клієнтам, що джерелля допомагає нашим воїнам. І розкажіть про це всьому світу, щоб наша перемога була якнайшвидше, щоб вона була вже зараз, і ми нарешті забули, що це таке. Ну і від військової теми давайте перейдемо вже до економічної теми. І я б хотіла показати вам таку цікаву статистику. Це графік e-commerce в Україні і в світі. Як ви бачите, в березні цього року цей ринок дуже просів, адже почалася війна, і люди не знали, що буде далі, вони не знали своє майбутнє. І тому він так, ринок e-commerce завмер і не знав, куди йому рухатися. Наразі він вже оживає і досить такими швидкими темпами. Ваші клієнти, ваші партнери повертаються в соціальні мережі, вони повертаються у всесвітню паутину, вони вже шукають собі товар, вони вже шукають собі можливості додаткового заробітку. Тобто цей ринок знову розквітає і ваші шанси збільшити свій бізнес, масштабувати з кожним днем все росте і росте. Тому, будь ласка, не забувайте розміщувати в своїх соціальних мережах пости, комунікації про те, що ви є амбасадором джерелі, про те, що ви будуєте бізнес, про те, що ви надаєте можливість усім додатково заробляти, про те, що ви підтримуєте українську економіку. І все це зараз є вашою такою родзинкою, яка буде як магніт залучати до вас нових і нових людей. Тому, будь ласка, не соромтесь, заходьте і кожного дня розміщуйте пости і розказуйте про себе, розказуйте про продукт, розміщуйте відео, розміщуйте картинки, розміщуйте банери, розказуйте, розказуйте та розказуйте. І все у вас буде добре, все ваш бізнес буде рости і рости. Ну, а зараз я хочу вам сказати дуже гарну новину. Ви всі скучали за Оленою Мозріст, адже хто як не вона вміє так гарно розповідати про наш продукт, про всі його складові, про все те, як він діє на організм, як він діє на шкіру, що необхідно робити, щоб бути завжди молодою, або що треба робити, щоб почуватися себе здоровим. Вона все дуже детально розповідає, вона дуже любить наш продукт, і вона цю любов передає через екран вам. І вона також розказує, що кому необхідно пропонувати, або що кому треба запропонувати і порадити у тій чи іншій ситуації. Тому вона повертається до нас в ефіри, чекайте її, будуть додаткові анонси. Обов'язково ми розкажемо, коли, як і про що вона буде розповідати. Тому приходьте, ми вас дуже-дуже усіх чекаємо. Ну, а як ви бачили, у минулому періоді у нас вийшла така новинка, як закладки для каталогу. Що це таке? Це такі невеличкі закладки, дуже прикольні, дуже яскраві, які ви додаєте до каталогу і позначаєте той товар, який буде у поточному періоді акції, в акції або має вау-ціну.
Таким чином, ваш клієнт, коли гортає каталог, він вже бачить акценти від вас, він вже розуміє, що саме цей товар можна придбати за вигідною ціною, а ви вже йому потім допомагаєте сформувати замовлення з максимальною вигодою, щоб усі товари, акційні, вау-ціни були у його корзині. Ну і тим більше це така маленька хитрість, тому що, наприклад, таких котиків я б не змогла викинути, я б його зберегла, а коли такий котик залишається у вашого клієнта, то він завжди буде до вас повертатися, тому що котик потрапив на око, він каже, о, так дійсно, треба ж мені замовити ще й для домівки щось, або точно, мені треба для дитини щось замовити. Отже, протягом найближчого часу ми сформуємо нові набори каталогу та закладок, заходьте, купляйте та роздавайте своїм клієнтам. Такі милі котики не повинні залишатися на нашому складі. І, як завжди, хотіла звернути вашу увагу, що у нас протягом періоду діють акції та економні пропозиції. Як завжди, кожного тижня ми розміщуємо пропозицію тижня. Це кожного вівторка у першій половині дня. Також у нас є каталожні акції, які діють протягом усього періоду. У нас є акції онлайн, які мають короткострокову дію. Вони можуть діяти від кількох днів до тижня. Це такий ваш помічник для того, щоб ви змогли максимально швидко підвищити свій ГО і, можливо, десь закрити свої статуси. У нас є вау-ціни, які також діють протягом усього періоду. Ну і, звичайно ж, у нас є економні пропозиції, у нас є подарункові набори та безліч інших таких от гарних та дуже мотивуючих таких ось пропозицій, які не залишать жодного поза увагу і щось, але хтось та і купить. І ми коли готувались до ефіру, то подумали, можливо, в нас і не дуже привабливі акції, можливо, у когось є краще. І ми пройшлись по ринку, подивилися, проаналізували і побачили, що є фірми, які також пропонують набори з продукції і кажуть, що купуй, так буде дешевше. Ми порахували вигоду і виявилося, що максимальна знижка на такі набори становить 10%. Здається, що це досить така приваблива знижка 10%, але виявляється, що в джерелі на наборах можна зекономити 15%. Це не враховуючи знижки консультанта. Тобто 15% – це досить така вагома знижка, і вона досить приваблива. Ну, а що ж казати про акції? Ну, в конкурентах кажуть, що є 25% до акційних пропозицій. Тобто я щось купую, і мені пропонують акційний товар зі знижкою 25%. Ну, здається, що також непогано. Але виявляється, що джерелі пропонує не менше, ніж 50% на акційні товари. Причому я хочу зазначити, що ці товари є з лінійки топових продуктів. Тобто вони досить популярні, вони досить легко продаються, вони мають швидку дію, і їх хочуть усі. Тобто ви, пропонуючи ці акційні товари, автоматично збільшуєте свій замовлення консультанта або клієнта, пропонуючи йому акцію і кажучи, візьми і це, і оце, все тобі знадобиться. Ну, а якщо подивитись по товарам, то зазвичай на ринку ген для душу коштує більше, ніж 100 гривень, а в джерелі він коштує всього-навсього 59 гривень, і це без знижки консультанта. Тобто, ну, в два рази менше, і якість просто вражаюча. Я, наприклад, гелем для душу спа, я його купую кожного разу, і він мені дуже подобається. Тому, коли ви контактуєте з партнерами або клієнтами, завжди кажіть, що в нас найвигідніші набори, у нас найвигідніші акції, у нас товари з найвигіднішими цінами. Такі ціни не у всіх є на ринку. Купуй, будь ласка, тут, тому що це Україна, і це найкраще, і це найвигідніше. І ми також провели таку ревізію
наших офіційних каналів і подивилися, що їх дуже-дуже зараз багато, інформація розпорошується усюди, потім її дуже важко знайти, тому ми оптимізуємо всі наші офіційні канали і наразі в нас буде декілька їх. В телеграм-каналі буде два канали, це «Джерелля Продакшн» і «Джерелля Офішл». «Джерелля Продакшн» у нас спеціалізується на продукції, там ви знайдете гарні фото, новинок, товарів, ви побачите якийсь опис дуже класний до товарів, ви побачите банери для акцій, для програм. «Джерелля Офішл» – це більше як інформаційний канал. Ми там випускаємо анонси ефірів, вебінарів, ми розповідаємо про життя в «Джерелі». У нас є офіційний канал на Ютубі, ми присутні в Інстаграмі, ми присутні в Фейсбуці, і у нас навіть є офіційний канал в TikTok. Будь ласка, приєднуйтесь до TikTok. Це така нова ніша і досить така ще не освоєна. Там дуже-дуже швидко можна собі зробити, побудувати бізнес. І ще в нас є також дуже цікавий інструмент – це Pinterest. І я б хотіла додатково зупинитися на Пінтересті, тому що це така соціальна мережа, яка допомагає вам будувати контент-план, допомагає вам робити комунікації для соціальних мереж. Ми тут зібрали все про бізнес та про продукт. І щоб вам було зручно щось шукати, ми розподілили все це на дошки. Кожна дошка має свою тематику, і ви коли заходите, і ви розумієте, що вам, наприклад, необхідно написати про оселю, ви заходите на дошку оселя, шукаєте той банер, який вам сподобається, робите пост і додаєте світлину з Пінтересту. Це досить легко, досить швидко, і вам немає необхідності самому робити картинки, щось там фантазувати, все вже зроблено за вас. Це якісні фотографії, все якісно зроблено, тому ви можете розміщувати у соціальних мережах, висилати своїм клієнтам-лідерам, і якість не постраждає. Також хочу звернути вашу увагу, що дошки є не тільки для товарів, а є ще й дошки для бізнесу. Там є багато тем, тому заходьте, будь ласка, користуйтесь, розповсюджуйте, нехай ваш контент стане такий яскравий, який запам'ятовується надовго, як око на ньому зупиняється, і тоді ви зрозумієте, що контент досить впливає на розвиток вашої мережі, на те, що до вас йдуть нові клієнти, на те, що до вас йдуть нові партнери. Будь ласка, підписуйтесь і забирайте контент. І ще одна така цікава статистика. Виявляється, що за минулий рік кількість людей, які дивляться відео, зросла досить значною мірою. Наразі вже не всі хочуть бачити картинки, деякі досить часто зупиняються саме на відео, і це не обов'язково повинно бути відео там на 30-40 хвилин, дуже гарно працюють відео там на 10-15 секунд, це відео, які показують проблему і показують, як вирішити цю проблему, або відразу кажуть, що приходь і я тобі допоможу. І як ви розумієте, така найбільш пристосована мережа до відео – це є TikTok. Хочу вам сказати, що статистика каже знову ж, що TikTok зараз найменш українізований, там найбільше всього російськомовного контенту, українського контенту досить мало. А оскільки зараз Україна – це є такий світовий бренд, всі шукають щось українське, всі переходять на українське, то якраз TikTok – це така ніша, де ви можете бути амбасадорами, ви можете бути першими, хто починає розвивати бізнес в TikTok, хто залучає партнерів з TikTok, і це така… Ви можете бути прям спеціалістами у цій області. Окрім того, хочу наголосити, що TikTok не потребує якихось офіційних або серйозних відео. Ви можете знімати досить такі легкі, з гумором відео, які також будуть залучати клієнтів, будуть залучати молодь. Це, до речі, також дуже важливо, тому що ми повинні охоплювати не лише покоління там якихось 30+, а ще й молодь. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до TikTok-у, будь ласка, розміщуйте там відео та розвивайте свій бізнес.
І ще один такий вагомий інструмент у вашій роботі – це є сторінка як лід. Будь ласка, можна на наступне? Дякую. Сторінка лід. Такий лід-магніт. Зазвичай лідери, які хочуть розвивати свій бізнес, вони залучають спеціалістів, вони платять гроші для того, щоб їм зробили таку сторінку, щоб її розмістили. А у вас є вже така можливість прямо зараз зайти до свого кабінету і згенерувати лід такий для того, щоб ви могли розказати про себе світові. Що для цього треба зробити? Ви заходите в особистий кабінет, заходите у профайл, і в профайлі знаходите «Моя рекрутингова сторінка». Натискаєте, заповнюєте інформацію. Це не обов'язково може бути ваша біографія. Ви можете написати будь-який мотивуючий текст, який зможе надихнути когось на зміни. Ви можете розказати про себе, будь-що ви можете там написати. Також ви можете додати посилання на свої соціальні мережі, ви можете додати посилання на свої месенджери, щоб людина, яка зацікавилась, відразу могла вам написати у Viber чи Telegram. Обов'язково додавайте свій Instagram, свій Facebook, YouTube, тобто, щоб людина могла зайти подивитися, хто ви є, який у вас є особистий бренд, і знову ж з вами зв'язатися. І обов'язково додавайте фото, щоб люди бачили, хто ви, і, ну, як ви виглядаєте, і всі ваші дані. Після того, як ви все внесли, все розписали, ви натискаєте посилання на мою рекрутингову сторінку, і це посилання ви можете відправити будь-якому партнерові, хто ще вагається приєднатися до вашої структури або до вашого бізнесу, щоб це було якби останньою крапкою. Або ви можете цю сторінку поставити на рекламу і рекламувати себе як лідера досить такого серйозного, який будує бізнес. Тому вже сьогодні заходьте, заповнюйте і починайте працювати з цим інструментом. Це досить дієвий інструмент, він досить легкий і не потребує ніяких додаткових вкладень. Все тільки для вас. Як ви знаєте, що 24 серпня наша країна святкує День Незалежності. Зараз це для нас досить важливе свято, тому що кожного дня ми виборюємо свою незалежність, ми виборюємо свою свободу. І для нас це зараз найголовніше свято. Тому ми вирішили зробити такий флешмоб і подумали, що у нас досить гарна, красива країна, якою ми всі пишаємося. Немає жодного куточку, який би не потребував уваги. Кожен куточок унікальний та красивий. Тому прошу вас, будь ласка, знімайте відео про своє місто, або про своє селище, або про свою місцину. Що в ній такого унікального, чому вона така гарна, розповідайте, висилайте, будь ласка, нам у чат-боти на супорт, і потім ми вже все це поєднаємо і покажемо, що наша країна могутня, славна та гарна. Дякую вам, дуже чекаємо на ваші відео. Нехай всі побачать, яка в нас Україна гарна. Що ж, наш ефір добіг кінця. Дякую Ані Панєжді за її надихаючий виступ. Дякую усім вам, хто приєднався до нашого ефіру. Будьте незалежними, будьте вільними. Будьте вільними у своїх думках, будьте вільними у своїх мріях, будьте незалежними у своїх діях. Мрійте та дійте, адже ми – нація переможців, ми – велика нація українців. Дякую вам усім за ефір. До побачення.